активістів «Свободи» атакували хлопці у спортивних костюмах. І тоді молодики, які били свободівців, повалили і Ольгу Снісарчук на землю і почали завдавати ударів ногами. На кореспондента газети «Комерсант» Владислава Соделя напали, коли він намагався захистити журналістку. Ольгу забрала швидка допомога. Медики, оглянувши кореспондентку, зафіксували побої на обличчі. Протягом сутички міліція просто спостерігала, хоча журналісти кричали про допомогу. Вже після інциденту на місце прибув слідчий, опитав учасників та очевидців того, що сталося, і зник. Хулігани, які побили журналістів, безперешкодно залишили Софійську площу. Міліція досі не прокоментувала події і не взяла до уваги фото та відео із молодиками, які напали на журналістів. Дякайте. Так скажіть, що там? Я гаду надихався, дякайте, я не можу розмовляти. Я почала кричати міліція, реагуйте. Вони почали на нас нападати, почали бити влада, почали на мене нападати. Я кричу, ви що робите? Вони кричать, фашисти, і нас валять на підлогу і притискують до будівлі, до стінки. Діяли дуже професійно. Якщо чесно, в мене склалось враження, що це якась зеківська культура, вони якось... Ну, просто метали в лице і в живіт. Тим часом до місця інциденту прийшли молоді люди у спортивній формі і розпочалася бійка. За словами очевидців, міліція довгий час не втручалася. Допоки до міліціонерів підбіг їхній колега і з лайкою вимагав припинити протистояння. На вулицю із двору одразу вибігли співробітники «Беркуту», які почали розтягувати та розбороняти сторони конфлікту. Кілометрів від сцени під вікнами міського управління міліції молодики влаштували свій мітинг. Випробовували силу молодики і на журналістах. Кореспондент «П'ятого каналу» Ольга Снісарчук знімала бійку, доки сама не потрапила під руку спортсменів. Я почала кричати «Міліція, реагуйте!». Вони почали на нас нападати, почали бити влада, почали на мене нападати. Я кричу, ви що робите? Вони кричать, фашисти, і нас валять на підлогу і притискують до будівлі, до стінки. Із місця події Ольгу забрала швидка, а її чоловік, фотокореспондент газети «Комерсант», якому теж дісталося, залишився для показів слідчо-оперативній групі. Чоловік, який це робив. Можете його швидко шукати. Чорний костюм «Адідас». От він конкретно нападає на мене. Та фотокартки молодиків, які затіяли бійку, правоохоронців не зацікавили. Як і ось це відео, на якому фотокореспондент впізнав нападників. Що трапилось? Можете сказати? Андрюха, що трапилось? Андрюха! Андрюха! Ну, отець, іди сюди, щоб ти їх... Натомість увагу беркутівців привернуло наметове містечко, яке встановили на Софійській площі представники руху «Спільна справа». Вдарили мене касетом в голову. Значить, я просто людина, котра просто знімав все те, що відбувалося. Міліція стверджує, що розслідує цей інцидент. І з приводу ситуації з журналістами, зокрема кореспонденткою «П'ятого каналу» Ольгою Снісарчук та фотографом видання «Комерсант» Владиславом Соделем, вже з'явилася реакція Київської незалежної медіапрофспілки, яка вимагає персональної відповідальності за події міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Ви збираєтесь? На Таврійські ігри. Ні, серйозно? На дискотеку. Так, а вони ж. Так, а що трапилось? Можете сказати? Андрюха, що трапилось? Вас зараз подавить. Знімайте, сюди. Ну, що ти його трогаєш? Ну, стой спокійно. Ша, ну, отец, іди сюди, щоб ти Пацани, йдемо, пацани, йдемо, чи місце? Кілька десятків українських журналістів, які зараз є за наявністю в Києві, вони вимагають, щоб хотіли попросити міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка, щоб він прискорив розгляд цієї справи і знайшов тих людей, які побили нашу журналістку Ольгу Снісарчук та журналіста Влада Соделя. І, зокрема, до акції журналістської приєдналися народні депутати, оскільки вони мають право безперешкодного проходження в будь-які державні установи, вони зайшли перші. Ми не знайшли на місці робочому міністра внутрішніх справ, там був його лише заступник Сергій Лєкар. І ось що він вийшов до журналістів і пояснив, як зараз просувається ця справа. У 14.20, ви знаєте, була зареєстрована відповідна заява, де журналіст звернувся з відповідною заявою, яка занесена до реєстру єдиного. І на сьогоднішній день по даному факту вже міліцією міста Києва відкрито кримінальне провадження, де проводяться відповідні слідчі дії.
Найцікавіше, що ця відповідь не задовольнила журналістів, які присутні, адже, за словами Сергія Лікаря, кримінальне впровадження порушено за статтею 125 частиною 1, а це хуліганство та побиття звичайного українця. А тут мова йде про професійну діяльність журналіста, і мало би міліціанти зреагувати на те, щоб і порушити кримінальне впровадження за статтею 171. Тому одразу посипалася велика кількість запитань до Сергія Лікаря, чому не 171 стаття. Він сказав, що на даний момент цим питанням займається Київська міліція столична, і вони, можливо, в понеділок цю 171 статтю таки порушать, але це буде лише в понеділок. Ось як нам пояснив відповідь міністерства народний депутат Андрій Шевченко. Претензії, які нас непокоюють, перше, це побиття журналістів, і ми вбачаємо чітко ознаки порушення 171 статті, це перешкоджання журналістам в їхній діяльності. І друге, це невтручання міліції в ці всі ситуації, які відбувалися сьогодні впродовж дня, і конкретно побиття журналістів. Ми отримали запевнення, що слідчі дії розпочаті по обох напрямках. Ну і те, що не вдалося поки зробити міліції, вдалося зробити українським журналістам. Мова йде про те, що все ж таки з великою ймовірністю журналістському колективу, який зібрався під Міністерством внутрішніх справ, вдалося ідентифікувати тих людей, які сьогодні напали на журналістку «П'ятого каналу» та журналіста газети «Комерсант». Далі пропоную послухати пряму мову, як це все відбувалося. Я знайшла в соцмережі ВКонтакті фотографію, профіль, так би мовити, інформацію про хлопця, який бився сьогодні, бив журналістку «П'ятого каналу». Його звуть Вадик, ну я не буду зараз, напевно, прізвище оголошувати його, але хто хоче, може пошукати. Зі сторінки я дізналася, що він займається силовими якимось там, я не знаю, спортом типу бокса. Оце він, так. І тут схоже на те, що поруч з ним стоїть ще один парубок, який сьогодні також брав участь у бійці. Згідно інформації, розташовані в соціальній мережі, ці хлопці приїхали до Києва з Білої церкви. Ну і наостанок хочу нагадати, що більш детальну інформацію і більш конкретні відповіді Міністерство внутрішніх справ обіцяє надати лише в понеділок. Тетяно? Андрію, дякую за подробиці. Це був Андрій Жигулін з-під МВС, де зараз протестують журналісти. Із Шевченківського райвідділу до лікарні забрали лідера руху «Спільна справа» Олександра Данилюка. Під час сутички з міліцією він зазнав струсу мозку і отримав перелом ребра. У кількох активістів цього руху також зламані ребра і зламані носи. Назвав дії правоохоронців, попри все, професійними і в межах законів. Якщо б не правоохоронці, то ця б бійка, ця конфліктна ситуація могла б зайти далеко. І зараз ви знаєте, що декілька осіб отримали там тілесні пошкодження, а могли б бути і бійка з більш складними і тяжкими наслідками. Тобто, на вашу думку, правоохоронці спрацювали добре? В межах чинного законодавства. Інциденти з колегами обурив київських журналістів. Зараз кореспонденти та фотографи столичних видань збираються на вулиці Богомольця під будівлею МВС, щоб вимагати притягнення до відповідальності винуватців подій.